Новий дедлайн – захопити Донбас до березня. Такий наказ Путін віддав начальнику свого генштабу Герасимову, новопризначеному командувачу окупаційних військ в Україні. Про це розповів представник головного управління української розвідки Андрій Юсов в етері телеканалу «Фрідом». Зі слів Юсова, Путін готує Росію до затяжної війни, а Україна зі свого боку готується зробити 23-й рік переможним. І ми можемо говорити о пріоритетному для расистів направленні – це Донбас. І в очередные сроки, которые он определяет, ну, уже для Герасимова, скажем, как нового руководителя СВО, на самом деле войны против Украины, и Герасимов, который эти цели опускает уже ниже, это цель захвата Донбасса и формирования там определенной зоны безопасности, ну, уже до марта месяца. Напомним, что это не первые сроки. То есть каждый раз эти сроки переносились, и вот скоро уже будет год полномасштабного вторжения, год, как они 3 дня берут Киев. Ну, в общем, тем не менее, новые цели, новые задачи. Ничего не получится и в этот раз.